Вони завітали до Сум, аби роз'яснити місцевим підприємцям вигоди євроінтеграції. Українців спокушають нижчими цінами та вищим рівнем життя. Переконують, вільна торгівля з ЄС полегшить роботу як інвесторам, так і вітчизняним виробникам. Найбільший ринок у світі – більше 500 мільярда споживачів. У разі підписання угоди Україна зможе експортувати в Європу свою продукцію, причому на вигідних умовах. Мед ми сьогодні експортуємо. Ми сьогодні один з найбільших, навіть світових виробників меду. Це там скільки до 1000 тонн передбачено з нульовим митом. Тобто, от в даному випадку, якщо ми говоримо про тарифні квоти, мита буде нуль. На певний обсяг буде мито нуль. Причому обсяги, які достатні для того, щоб і розвивати цю галузь, і збільшувати. Угода в першу чергу направлена на те, щоб український бізнес почував себе комфортно однаково на українському ринку і на європейському. Тож, запевняють, від такої дружби виграють усі. Втім, зиск від європейської співпраці не лише економічний. The agreement is about a relationship. Україна – це європейська держава, і ми плануємо європейські відносини, тобто демократичні, адже демократія – це основний принцип Євросоюзу. Україна дуже близька до підписання цієї угоди, і ми впевнені, що вона відбудеться. Сьогодні на семінарі ми хочемо показати, як саме можна спланувати роботу на найближчі 2 роки і як можна отримати усі переваги від підписання цієї угоди. Це є початком наших тривалих взаємовідносин. Підтримувати їх на Сумщині готові, адже упевнені, регіон має що показати Європі. У п'ятницю Юрій Павлович презентував можливість сумського нашої області інвестиційного потенціалу в Міжнародній дипломатичній академії. І це логічне продовження та підтвердження прагнення нашої області до співпраці з Європейським Союзом, до залучення інвестицій. Яким шляхом піде Україна, стане відомо вже за 10 днів. Втім, незалежно від результату, запевнив пан посол, Нідерланди й надалі залишатимуться надійним промисловим та політичним партнером нашої країни. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ.